За майже 58 років День університету для ТНТУ імені Івана Полюя вже традиційне свято. Щорічно у стінах закладу збирається вчена рада, щоб підсумувати здобутки минулого року та обговорити перспективи наступного. Університет за останні роки, особливо в минулому році, істотно збільшив кількість обсяг позабюджетного фінансування, тобто це обсяг оздоровчої тематики. Ми приблизно вже маємо 50% на 50%. Якщо говорити про міжнародну діяльність, то ми теж маємо тут добрий поступ. В цьому році ми відкрили лабораторію FabLab по 3D-принтингу. Це лабораторія, яка створена за кошти європейського проєкту. Щодо міжнародної співпраці, побільшало партнерів за кордоном і зросла кількість подвійних дипломів. Відкрили нові спеціальності, отримали міжнародний сертифікат якості у галузі навчання. І стабільно ВИШ укріпив свої позиції у різних міжнародних та національних рейтингах. Рейтинг лабораторії ЮНЕСКО ТОП-200, де ми посіли 34 місце, займаємо 11 місце серед технічних вищих навчальних закладів України. Це непогані показники, але це показники середнячків. Так, я думаю, що нам все-таки потрібно рухатись, працювати краще, рухатись швидше і все-таки переміщались на вищі сходинки. Якщо у словах ректора десь є похвала і критика певна, то я хочу зазначити, що даний навчальний заклад на ринку праці, на ринку освітніх послуг є одним із найкращих. За минулий рік студентами закладу опубліковано близько 800 статей, тест та доповідей. По всіх закладах, вищих навчальних закладах, які є у місті Тернополі, такі досягнення має на сьогоднішній час тільки технічний університет. Студенти та викладачі беруть активну участь у громадському житті міста. Особливо вдячні за останні проекти, які разом вдалося реалізувати при вашій підтримці, при підтримці ваших студентів-викладачів. Це центр науки, який сьогодні є унікальним для всієї України. Впевнений, що ми зможемо далі таку співпрацю продовжувати. Тим більше хочу вас проінформувати, що зараз готується проект рішення сесії. Впевнений, що депутати його підтримують. Ми хочемо робити муніципальне замовлення на певні професії, які будемо оплачувати з міського бюджету. Це стосується і професійно-технічної освіти. Це стосується вищої освіти, тому що є брак кадрів. За свою працю чимало викладачів та студентів отримали сьогодні відзнаки.